Рятувальники нагадують про важливість дотримання правил експлуатації печей. Наголошують, що не можна допускати до експлуатації несправні печі. Потрібно систематично перевіряти їх на цілісність і в жодному разі не користуватися конструкціями, які мають тріщини. Забороняється сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Не можна розташовувати горючі речовини перед піччю, закріплювати на димових трубах антени телевізорів, радіоприймачів. Зауважують також, що до непередбачуваних наслідків може призвести розпалювання печей легко займистими та горючими рідинами. На жаль, часто люди нехтують цими застереженнями, через що і виникають пожежі. Така ж неприємна ситуація сталася 17 січня о 18:00, коли до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в адміністративних межах Тернівської територіальної громади на території дачного кооперативу «Медик» у селі Мала Смілянка. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить дачний будинок по всій площині. Вогнеборці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини пожежу локалізували о 19:25, а ліквідували о 20:20. За попередніми даними, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.